я. Його лишили в чорнозем. Мерли, старики і діти. Це чити, не змити, наче бруд. І за відпущення їм усякої провини вільно їм. 23 листопада збирає всіх. Не бійтеся, люди, тих, що тіло можуть вбити. Вбивали душу народу, інтелігенцію, яке створило в нашому народі. Сьогодні ми повинні думкою, пам'яттю полинути в минуле на нашу землі, як наші українські лідство, а в день рвали траву. Сьогодні час молитви. Треба було таке, що тільки робили на них, але ж то хліб їдять з української тієї землі для нас. Ми їмо той хліб до спасіння, і ми знаємо, чого ми варті. Те, що ми маємо, це добре, але ж ми ще повинні своєю працею доповнити. До пам'ятного знаку Голодомор 1932 року.